Опиши, в яких умовах вчаться в діти. І як ви з цим справляєтесь? Загалом умови, скажімо, з одного боку, вони нормальні, але з іншого боку, вони нестандартні і, скажімо, до яких ми мусимо прилаштовуватися. Момент з укриттям, я там записував відео, це момент, який ми переживаємо постійно, тобто тривоги, коли вони звучать, то по сигналу всі є алгоритм прийняття рішень дітьми, педагогічним колективом, школа закривається, і всі діти, всі учні йдуть в укриття і там перебувають до завершення тривоги. Тобто це такий складний процес. Ми маємо, по-перше, дуже незначний час для руху донизу, для руху в укриття, тому що ракети, крилаті, надзвукові, кинджали летять до нас, до нашої школи близько 10 хвилин з кордону чи трошки далі Росії. Тому у нас є 10 хвилин, щоб дістатися укриття, і найскладніше, звичайно, що ці ситуації це маленькі дітки, це дітки, яким по 6 років, по 7 років, початкова ланка. Тобто вони з ними треба особливо опіку, особлива швидкість, і це на педагогів, на всіх накладає певне навантаження, і на техперсонал, які останніми мусять заходити, закривати всі двері, вікна. Тобто, згідно алгоритму і норм, дуже часто в нас зараз бувають перевірки різних служб безпекових, скажімо, вони перевіряють на предмет того, чи всі, скажімо, дорослі вміють правильно це все робити, знають алгоритми, вміють робити це швидко. І це нормально. Тобто, провіряють, чи сигналізація відповідно звучить, чи всі розуміють, чи вміють вчасно зійти, щоб не було заторів людей, щоб десь там не поштовхалися в дорозі, в коридорах там чи ще в інших дверях. Тому це такий момент. Ну і ще стосовно цього разу, цього тижня, якщо я не помиляюсь, ми один раз ходили в укриття. Нам повезло, бо ці дні якось так склалося, що атакують Україну переважно вночі. Сьогодні було після 16-ї години, то близько 17-ї була повітряна тривога в нас в громаді. То ми вже були вдома, і діти були вдома. Тобто така історія. Дивіться, взагалі-то, напевно, дуже багато питань виникає, навіть під час нашої розмови, так? От хотілося б деякі питання уточнити, але я думаю, що ми це будемо робити протягом інших наших діалогів. Але зараз я задам, ти вислав мені одну статтю, так? Яку ти би хотів обговорити, ти хотів би підняти тему, та, там говорилось про психічне здоров'я, так? Українців. І також там згадувалися діти, 44% дітей, так, зараз страдають від того, що відбувається в Україні, як це впливає на них. 44% було сказано від ІТО, це офіційно, а насправді набагато більше. Там вони вважають це міжнародні, скажімо, інституції медичні, там і підрозділи Всесвітньої організації охорони здоров'я, інші там структури. Вони вважають, що близько 80 відсотків дітей в Україні є такими, яких можна вважати, які мають посттравматичний розлад, тобто ПТСР в народі, так, тобто дуже часто цей термін застосовували якраз раніше до військовослужбовців, які, скажімо, поверталися з зони бойових дій. Очевидно, люди ззовні, аналізуючи це, маючи можливість десь і приїжджати в Україну, проводити різного виду опитування, теж це бачать, це моніторять. Ну, плюс я додам, що є в нас зараз вже ж система освіти перейшла на інклюзію. Тобто в Україні раніше була система освіти до 19-го року, коли в нас було багато спецшкіл, де діти з особливими потребами, з інвалідністю, та мали б навчалися і проживали в окремих закладах, так, тобто для там
незрячих, для там глухонімих, для інших згідно діагнозів. Зараз всі ці дітки навчаються в загально-середніх закладах освіти. Ну, тобто, фактично, там, якщо були якісь спецзаклади, вони вже втратили ці статуси, там доживають як такі останні свої дні, згідно реформи. І ці дітки теж є в наших зараз закладах, і дуже часто вони особливо чутливі. Вони особливо чутливі до погоди навіть. Ось, і, ну, до прикладу, в нас десь, може, тиждень тому було таке, що винищувач летів. Якесь чи бойове навчання було, чи тривога якась була, я не скажу. Але, ну, є випадки, коли дитина просто може впасти в такий стрес, в паніку, в ступор, просто почати кричати, закривати вуха і в істериці ховатися під стіл. Причому це дитина не з зони там наближеної до зони бойових дій, так? Тобто це наша місцева дитина, але через те, що діти перебувають вже більше 2 роки в стресі, бігають з батьками в укриття, чують звуки різного виду, і в нас тут так само були прильоти, там і в певних там біля стратегічних об'єктів, і просто коли збивають десь в полі чи вночі, йде повітряний бій, і в нас безпосередньо і над громадою такі випадки були, то ну, діти це все бачать, вони переживають, і тому, скажімо, вони теж в цій ситуації є жертвами, і це, ну, про це теж треба говорити цілому світові. І, ну, вони є жертвами, тому що, і це, скажімо, це мільйони дітей. Тобто мільйони дітей є в стані, постійному стані перебування фактично під, ну, знущанням, так? Тобто під фактично такою агресією, так? Тобто дорослих цього світу, так? І ніхто тому раду дати не може, скажімо так. Юра, а у вас в школі є можливість допомагати якось дітям, які потребують цього, або родинам? Чи є якась така можливість? Ну, доброго дня. Сьогодні в Україні почався новий навчальний рік, і більшість дітей України велику частину навчального часу проведуть ось таких укриттях. В дійсності ми знаходимося в одному з закладів освіти, де є таке укриття і де велику частину часу і зусиль минулі роки було спрямовано на те, щоб його облаштувати. Але багато закладів освіти не мають і такого укриття, і багато хто змушений вчитися у 2 зміни для того, щоб забезпечити дітям очне навчання через брак місць в укриттях. Але разом з тим і це укриття не є, скажімо, надкомфортно організовано, бо діти змушені часто перебувати довгий час в таких, скажімо, просторах обмежених, сидячи на таких імпровізованих сидіннях, не маючи нормальних меблів для навчання чи відпочинку. Тому для України, для українців дуже актуальною є допомога для закладів освіти. Будь-яка допомога, яка може допомогти облаштувати подібні укриття, в тому числі меблі для освітнього простору, для укриттів. Тому будемо дякувати всім добродіям цього світу, які зможуть долучитися до наших потреб. В цей час непростий, наш бюджет не може дозволити фінансувати такі видатки в час війни, тому воля добрих громадян світу демократичного дуже нам в цьому може допомогти. Варто зазначити, що велика частина дітей власне цього закладу освіти, де ми зараз перебуваємо, з Довбиської школи, є дітьми військовослужбовців або дітьми тих, хто загинув, боронячи світ
боронячи Україну від тоталітарного російського путінського режиму, боронячи демократію, свободу, права дітей. Тому, друзі, просимо долучитися до підтримки таких закладів освіти, як Здолбицький ліцей, з метою забезпечити більш якісні та комфортні умови для дітей в воюючій і терплячій російську агресію Україні. Дякую.